Вітаю всіх. Мене звати Катя. Ми з сім'єю переїхали з півдня, коли почалась війна, і поки що мешкаємо тут. Я б хотіла розказати, як потрапила я в цю церкву, тому що я тут нещодавно з'явилась, не так давно. Я народилася у віруючій сім'ї. Мені пощастило, Бог благословив. І це була не православна віра, це була протестантська церква. Ми ходили на служіння, мій батько був служителем в цій церкві. Але не скажу, що я свідомо знала, чи я вірю. Ми пробули в цій церкві, мені було років 11, коли з'явились певні непорозуміння. І через те, що служіння в церкві перетворилося на неабиякий бізнес, ми прийняли таке рішення поки що побути без неї. І до років 15-ти я ще була в такому стані, коли ти наче тільки пішов в церкви, ти ще розумієш, що це важливо, ти маєш якось втриматись на цьому. І я їздила в різні табори християнські. Це був виїзд з наметами, там було служіння, приїжджали американці. І ти бачив живе служіння, ти бачив, що люди дійсно горять цим. Але все рівно ти пригадував те, що було до цього в церкві, коли одне говорило за кафедрою, інше ти бачив в житті служителів. І воно в мене закорінилося. Я в таборі в 15 років покаялась свідомо. Я дійсно цього хотіла, я дійсно усвідомлювала, що я це маю зробити. Але потім з'явилися компанії різні в моєму житті. Були люди, які мали авторитет певний. І я відійшла від цього. Я вирішила для себе, що Бога не існує. Це був підлітковий вік, такий максималізм. Я вирішила піти проти волі батьків, робити все навпаки. І потім прийшов період вступу до університету. Це вже був такий вік свідомий. І змінилося коло моїх друзів. Це були люди дуже розумні по мірках цього світу, так? В університеті так само викладалося дуже багато дисциплін, що відводять, в принципі, від Христа. Все налаштовано на такий антропоцентризм, де людина є такою кістяком, і навкруги неї все крутиться. Я почала глибше досліджувати тему атеїзму. Я вдавалась до різних філософів, там Ніцше, Дранжа і різних. І я знаходила докази того, що Бога не існує, тому що чого ми шукаємо, то ми і знаходимо. Але не скажу, що я дійсно вірила, що його немає. Я, скоріш, була агностиком. Я вважала, я не знала, чи взагалі існує Бог чи ні. Я просто жила якось, і єдине, що я розуміла, Бог мене не лишав. Навіть коли я не була впевнена в його існуванні, він все рівно був зі мною. Тому що коли щось траплялось у житті, погане загалом, як то завжди буває, я взивала до Бога. Я молилася, я знала, що він мені допоможе. Але аби щось віддати Богу, аби дійсно сказати, що я вірю, я не могла. І це був такий цікавий час, тому що в мене було і не так багато часу, тому що університет, навчання багато його займало. Але був час наодинці, коли можна було багато подумати, порозмірковувати. І от я багато читала. І в цьому був і плюс, і неабиякий мінус. Тому що я з дитинства любила науку, я любила досліджувати все. Мені не вистачало, щоб хтось сказав ось так і все. Ні, я мала в цьому впевнитись сама. І я вдалася в філософію, в різні там теорії, і це мене завело в такі глибокі-глибокі ліси. Я не хотіла повертатися до церкви, тому що я так запам'ятала на життя, що там люди лицемірять, вони на служінні роблять одне, а потім по життю інше. І так вийшло, що мені треба було багато разів переїжджати, поки я навчалась, на різні квартири. І я жила або там з хазяйкою, або з кимось ще, і мені все хотілося пожити одною. І Бог почув мої молитви, тому що я про це просила, бо це ж мені треба. І на той час вже ми багато церков змінили, батьки продовжували шукати, тому що без церкви їм було важко. Не скажу, що було важко мені, тому що я себе запевняла в тому, що це нормально. Але з Богом я не була.
І ми були у харизматів, у п'ятидесятників, скрізь побували, побачили і не могли знайти своє. І на той час батьки знайшли церкву, яка їм плюс-мінус підходила. Там були люди, які дійсно служили, дійсно робили це з бажанням. Але я не хотіла з ними ходити, тому що я вважала, я вірю в серці Бога, цього достатньо. Там був пастир, і він, коли почув про таку нужду, він сказав, що у мене є знайомий, який може забезпечити житлом, але це кімната при церкві. Велика церква в Херсоні, там є такі приміщення для служителів, які приїжджають, щоб послужити, і можуть там пожити. От той час після карантину не було так багато бажаючих, тому ця кімната була вільна, і мені запропонували там пожити. І коли я почула, що я буду жити одна, я так прям засвітилась, кажу, нарешті, я можу побути одна, але мені сказали, один такий момент – це при церкві. І тут в мене все просто впало всередині. Я розумію, що це буде вплив. Це знову мене буде затягувати туди, звідки я бігла завжди. Знову мені будуть щось насаджувати. І для мене, в принципі, церква завжди було місце таке, я це почула думку в університеті і там в всіх навчаннях, що це місце, де у людей немає вибору. Вони просто слідують за толпою, і вони безхарактерні всі. В них немає ніякого кістяка всередини. І тому, коли мені треба було там бути, в цій атмосфері, я дуже цього лякалась. Але це бажання комфорту, воно перемогло. Я погодилась. Аби дійти до кімнати, треба було проходити повз хол. Там завжди були якісь служителі, ну, такий був рух якийсь. І вони підходили, запитували, хто я, спілкувалися. І мені від цього легше не ставало, тому що питали, якщо я з віруючої сім'ї, то чи, ну, як взагалі мої відносини з Богом. А в мене їх не було. І мене брало таке відчуття сорому, але я наче розуміла, що це і мій вибір, що я не хочу слідувати за Богом. І це був 22-й рік, якраз напередодні війни. І коли почалась війна, я була там. У мене майже не було знайомих таких близьких. І тому я залишилась одна в цій кімнаті, а в церкві також паніка почалась, тому що багато дітей приїжджало з дитбудинків, переселяли дітей, і було трошки не до всіх. І якось я це відчула, і в мене перша така думка – от тобі і церква. Що ти наче тут, а тобі ніхто не допомагає, нікому ти не потрібен. Але брат моєї подруги, він мені подзвонив через 3 дні десь і сказав, ну що ти будеш сидіти одна, давай я тебе заберу і поживеш поки що в нас. Він якраз тримав оборону на мосту, коли прорвали його росіяни, і вже не було сенсу, він йшов додому. І коли я йшла йому на зустріч, якраз обстрілювали околиці міста, я жила там недалеко, і ти бачиш, як летять снаряди, ти чуєш звук і розумієш, що будь-який момент це може прилетіти по тобі. І в цей момент я просто так подумала, а що якщо зараз? От зараз моє життя закінчується і все. Що далі? Чи я знаю, що мене чекає? Чи взагалі я вірю в те, що мене щось чекає після смерті? Одразу пригадувались всі слова, що я чула на недільній школі, на недільних уроках. Але я це відганяла від себе. Я десь 2 тижні прожила в будинку з моєю подругою і братом. А вона... Це моя подруга навпаки, вона була такою закринилою атеїсткою. Якщо я ще сумнівалась, то вона знала, що ні, Бога не існує. І от у неї перше запитання, тому що вона не знала, що я колись була в церкві, якось ми про це не розмовляли, я й не хотіла про це казати, але вона завжди казала, Кать, ти якась не така. От щось ти не схожа на інших людей, щось з тобою не так. Тому що я ніколи не курила, я ніколи не мала ніякої залежності, мене Бог від цього беріг. Була можливість, але якось мені не хотілося. Може, не знаю, труслива була, не знаю. Але вона це бачила, що щось не те відбувається, що я не схожа на інших, і запитала, а як ти думаєш, чи Бог є? Бо, каже, я завжди чую, що люди кажуть, Бог допоможе, а я не бачу, що він зараз був тут. Чому люди страждають, а Бог ніяк не реагує? Чому десь люди живуть, вони знають, що таке війна, а українцям доводиться з цим стикатись? Я її слухала, і я не знала, що їй відповісти, тому що оці черв'ячки починали і в мені копошитись. Я почала думати, а дійсно, а чому? Я ж наче чула про Бога, чому зараз його немає зі мною?
Ми отак от говорили багато ночами, тому що ми не спали, і одної ночі, коли дуже близько прилетіло, я так, мене якби ошпарило, я думаю, ну дивись, знов, все от просто на грані якісь проходить, дуже близько, а ти все не віриш і кажеш, що Бог тобі не допомагає. Був виїзд з Херсону, тому що я вдома живу на іншому березі, моя рідна домівка на лівому березі. І коли ми виїжджали з батьком, так само я бачила речі, дива, які я не могла пояснити логічно. І мені було важко, тому що я розуміла, що це дійсно не піддається ніякому науковому обґрунтю, але я все рівно казала, ні, це тому, що ми такі, ми сильні, ми змогли це пройти, десь стримали свої емоції, десь хороші слова сказали, нас пропустили, то не Бог. Потім був час, коли ми були в окупації. Це був цікавий час, тому що багато часу ми проводили вдома, і можна було багато чим порозмірковувати. І так само були моменти, коли от просто Бог чудовим образом, чудовим чином, дякую, він беріг. Я це бачила, і вже почали потроху відходити оці думки, що треба шукати доказів в науці. Але все рівно для мене було важливим пояснити, щоб хтось мені пояснив, що таке віра, от просто на фактах. Мені не підходило пояснення, що це в те, що це твоє рішення. Ти його приймаєш, просто вірити. Не має бути якихось доказів в цьому. І коли ми виїжджали, коли я побачила, що я не можу покластися ані на себе, тому що ми всі люди слабкі по своїй природі, ані на батьків, тому що батькам також важко, і я вперше це побачила, то до мене прийшло це усвідомлення, що крім Бога, по суті, нікому ми в цьому світі не потрібні, і ні на кого ми не можемо покластися, і тільки Він може допомогти. Але я і це і раніше знала, я і вже починала розуміти, що я вірю. Але отакось, що прийняти хрещення, відносити до якоїсь церкви, ні, для мене це було дуже важко. Коли ми приїхали сюди, в Умань, нас прихистив до себе Женя Козубенко, і їх сім'я допомогла нам і тут знайти житло, за що я дуже вдячна. І він був перший, кого, в принципі, так побачила, але ми майже не спілкувалися, тому якогось в мене враження не склалося. Мої батьки, він запропонував прийти на служіння, вони погодилися, і запропонувала нам з сестрою, але я дуже скептично відносилась до церкви, дуже. І я сказала, ні, в жодному разі, мені поки що так комфортно. Коли вони прийшли додому, я побачила, наскільки в них щось змінилось вже за один раз. В них з'явилось якесь світло і бажання жити. Мене це зачепило, але на служіння я наступного разу все рівно не пішла. Десь місяць так батьки ходили кожної неділі. Я з ними не хотіла ходити, хоча мені кожного разу пропонували. І за що я дуже вдячна батькам. Вони ніколи не наполягали на тому, щоб я щось робила. Тож в мене важкий характер, якщо мене до чогось примушувати, я буду робити навпаки. І батько це знав, і він просто лишав це, як є, і показував прикладом. І вони ходили, а одного разу, якраз це було напередодні Дня подяки, в церкві потрібна була допомога привезти до ладу приміщення, на вулиці, там територію. І мама сказала, що необхідна допомога. Я думаю, ну, це ж не служіння, піду допоможу. І коли я прийшла, перша людина, з якою я познайомилась, це був Саша Кривда. І я дуже вдячна Богу, що саме він був першою людиною тією, тому що завдяки йому в мене склалося враження, яке мене було необхідно про церкву, про людей, які тут служать. Тому що я побачила людину з татуюваннями, людину просту, яка підійшла до мене і російською заговорила. А для мене це було дуже важливо, тому що коли ми полишили домівку, не було тут поруч близьких, рідних, не було мови, до якої ми звикли. І мені хотілося це почути. І він просто сказав, привіт, я Саша, як тебе зовут? Я рад тебе бачити здесь. І я ці слова запам'ятала так, і щось, і все. Він мені більше нічого не сказав, не почав питати, звідки я, що мені тут потрібно, чого я до церкви не ходжу. І пішов. І мене це вже збило з толку, я вже так почала наче трошки оттаювати. Потім мені мама каже, от дивись, тут пастир приїхав з дружиною. І все, я фокус змістила. Я почала слідкувати за Дімою з Юлею.
просто спостерігати, як вони поводяться, тому що я в сторіс бачила, як проходять служіння, я чула деякі слова, але мені було цікаво саме по життю подивитись на людину. І я побачила, як Юля миє туалети. Це мене дуже вразило. Для мене це було підтвердженням того, що для людей важливий не образ, який вони складають в церкві, а живе служіння. Потім я поспілкувалася з Іною Кривдою. Це для мене взагалі було таким поштовхом піти до церкви, тому що вона не намагалась мені сподобатись. Коли я щось таке ляпнула, не пам'ятаю, вона мене і поправила одразу. І це мене так само дуже вразило, тому що я думаю, о, людина не лицемірить. Але на служіння я не прийшла все рівно наступного дня, тому що церква не для мене. Я прийшла трохи згодом, просто одного дня вирішила, що я хочу подивитись, спробувати. Я прийшла і так само, не скажу, що мене торкнулась проповідь або якась пісня, цього не було. Я просто намагалась скептично знову ж таки знайти, от щось тут не те. Щось не так, щось має бути, нам не просто так допомагають наші сім'ї, щось від нас хочуть. І до мене після підійшов Діма, пастир, ми з ним також познайомились. Він так само нічого мене не запитував, не допитував, просто сказав, я радий тебе бачити. І я думаю, що ж таке, знов ця фраза, і знов мене раді бачити. Я повернула голову і вперше побачила напис на стіні, слоган церкви, живе служіння, живої церкви, живому Богу. І в мене так током якби пробило, я думаю, о, ну, понятно. Всі так кажуть, всі служать, а потім виявляється так, що людина одне каже, інше робить. Але Бог і тут мене повів в центр допомоги. Юля дозволила прийти допомогти. І там я побачила, що люди, які служать тут, вони по життю так само роблять. Те, що вони кажуть, це підтверджується на ділах. Вони можуть бути в поганому настрої, вони можуть якесь непорозуміння та, мати з кимось, але вони, як вони виходять з цієї ситуації, мене це вразило. І я почала частіше відвідувати служіння, але все рівно я не хотіла відносити себе до церкви. Для мене це було важко прийняти саме цей крок, прийняти хрещення, тому що я не хотіла відноситися до церкви. І коли я почула про малі групи, це для мене був такий дуже важкий крок, піти на такі групи, тому що це таке вузьке коло, де ти маєш про себе щось розказати, про тебе більше дізнаються. Але я познайомилася в центрі допомоги з Юрою Поляришем. Він для мене став як братом, тому що багато на які запитання він мені відповідав. І просто показував те, що мені тут раді. Я познайомилася з його дружиною Олею, вона мені стала як сестра, і я вирішила прийти до них на групу. І от тоді вже, напевно, що повністю лід оттаяв, я якусь неділю підійшла до Діми, сказала, що маю таке бажання прийняти хрещення, але я не впевнена, чи я готова. І Діма мені сказав, що треба буде походити на підготовку, він знає, що я так все знаю, але просто послухати, можливо, щось буде нове. І це дійсно так. Я коли прийшла, зрозуміла, що я нічого не знала до цього. І я дуже багато чого почула. Я дуже вдячна за це Дімі і Саші, тому що для мене було важливо не просто, щоб люди цитували Біблію на якесь питання, а була практична віра. Вона була з якимись підтвердженнями. І я коли це побачила і почула, мені стало легше жити, бо я знайшла те, чого я шукала. Я навіть не розуміла, що я цього шукала, але от все життя ти несвідомо йшов до того, щоб знайти Бога. Намагався пояснити його існування логічно, науково. Ти вірив людям, які там щось собі придумали, і ти знаходив підтвердження. А потім, коли я почала шукати підтвердження тому, що він є, я також їх знайшла. І зараз я можу сказати, що ті мої молитви в Умані до Бога з таким запитанням, чого я тут? Я хочу бути в Одесі, я не хочу тут жити. Тут інша мова, тут інші люди. Бог, веди, я хочу жити там. І Бог мені не відповідав на мої молитви. Я не ображалась, але було таке запитання, чому? У мене були зовсім інші плани. Після закінчення університету я хотіла бути в іншому місці. Але зараз я можу зрозуміти, чому. Треба було пройти цей шлях, треба було опинитися в цьому місці, щоб свідомо сказати, я вірю.
і свідомо відносити себе до цієї церкви, розуміти, що це справді сім'я, і хотіти служити тут. І я дуже вдячна кожному, хто був причетний до цього. Я розумію, що Богу треба було попрацювати з моїм серцем саме таким чином. Не на служінні, не через пісні, не через проповіді, а через просте спілкування поза церквою. І це також важливо. Я розумію, що тепер на мені також відповідальність. Я можу стати тією самою людиною, яка отак от підійде до когось незнайомого і скаже, я радий тебе бачити тут. І дуже класно, якщо це дійсно буде так. Тому я дякую Богу, йому слава і дякую вам.